В вітряних кулях над пустелею американський ілюзіоніст зібрав у зв'язку декілька гелевих куль, піднявся, тримаючи за них однією рукою на висоту понад 7 тисяч метрів і так пролетів через усю пустелю. Потім стрибнув на землю із парашутом. До трюку Девід Блейн готувався 10 років. Пройшов тренування по диханню в умовах низького рівня кисню та перед виконанням трюку стрибнув із парашутом 500 разів. Назвав політ вознесіннями, вважає, що трюк повністю безпечний. Таким чином Девід Блейн виповнив свою дитячу мрію – політати на повітряних кулях.